Ліки, гігієнічні засоби, продукти. До Херсонської міської клінічної лікарні імені Карабелеша гуманітарна допомога надходить постійно. У пакунках та коробках почали знаходити малюнки та листи підтримки від людей з різних регіонів України, розповідає лікарка Марія Чорнобай. Особливо нас вражило те, що в цих пакетах були листівки, малюнки, які прислали нам дітки, а також дорослі люди з різних областей України. Коли ми прочитали ці листи, нема такої людини, яка б не змогла спокійно прочитати їх і не бути зворушливою за те, що яке відношення і яке співчуття нам, херсонцям, ну, відмічають всі люди наш на Україні. Лікарка Ірина Скиданова говорить, у листах та малюнках відчула підтримку Херсона та херсонців. Роздивлялися малюнки, ми розуміємо, що це малювали діти, які хочуть підтримати не тільки воїнів наших, але й тих, хто працює на інших засадах, хто теж допомагає людям. Ну, бачите, не можу стримати сліз, тому, мабуть, це найкраща подяка за цю увагу. Волонтер з Миколаєва Олексій Рябоволик допомагає жителям Херсонщини з моменту деокупації правобережжя. Постійно співпрацює з медзакладами, розповідає, листи підтримки з усієї України отримують постійно. До нас надходили ці листи в посилках, ми їх сортували і просто вкладали ці листи від людей з всієї України в гуманітарні пайки. Також приходили листи, малюнки від дітей для госпіталів, для підтримки, тобто в садках, школах, в церквах. Заступниця медичного директора лікарні імені Карабелеша Ольга Керецман каже, працювати персоналу важко. Спочатку була окупація, тепер постійні обстріли. Підтримка людей з усіх регіонів України допомагає. В кожному із тих пакунків були листівки, які нас дуже вразили, які довели наших містян до сліз. Вони були написані щиро, від душі для херсонців. Тому, користуючись нагодою, я хочу щиро подякувати всім українцям. Да, вони неймовірні. Вони дають нам надію, вони дають нам впевненість, вони дають нам віру. Малюнки та листи підтримки для херсонців зберігаються в лікарні, каже Ольга Керецман. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко. Суспільне новини. Херсон.